Ну что, пора вставать. Здравствуйте. Это утро в большом городе. Много новостей, много событий, которыми хотим с вами поделиться. Поэтому, не откладывая в дальний ящик, Юлія Зарій. Ну, буквально декількома словами. Доброго вам ранку. Раді, що ви разом з нами зустрічаєте новий день. Друзі, в Мінську знову не домовилися про відведення озброєння менше 100 міліметрів. Спеціальні моніторингові місії ОБСЄ кажуть, що група буде працювати щодня над цим питанням. Про це пишуть українські новини. Ось Петро Порошенко провів телефонні переговори в нормандському форматі з федеральним канцлером Німеччини, президентом Франції та президентом Росії. Про це говориться на сайті голови держави. Більше того, співрозмовники відзначили значний прогрес на шляху до припинення вогню. Вони також погодилися про те, що псевдовибори на непідконтрольних територіях порушать мінські домовленості. Крім того, ще один важливий момент, що президент України підкреслив необхідність виводу всіх іноземних військ з окупованої території та встановлення повного контролю України над державним кордоном. Крім того, він призвав негайно звільнити всіх українських заручників, і у тому числі незаконно утриманих в російських тюрмах Олена Сенцова, Олександра Кольченко та Надію Савченко. Відзначимо, що зустріч пройде вже 12 вересня в Берліні, а ось зустріч вже на вищому рівні на початку жовтня в Парижі. Будемо сподіватися, що в принципі все задумане, так воно і здійсниться. Поки вся Україна надіється добитися міра в Росії, 10 тисяч десантників були підняті по тривозі. Зачем? Со ссылкой на официальный сайт Минобороны Российской Федерации можем рассказать. Три соединения воздушно-десантных войск в Ивановской, Ульяновской, Волгоградской областях были призваны по тревоге в ходе внезапной проверки боеготовности войск Центрального военного округа. Я напомню, что это все происходит в тот момент, когда Россия поставляет в Сирию вооружение в поддержку режима президента Башара Асада. И кроме того, она направила туда за последние дни два десантных корабля и десяток морских пехотинцев. Вот то, что наш коллега Паша называет активным бряцанием оружием, так сказать. Показываем, какие мы сильные, видимо. Ну, сподіваємося, що це лише брязканням цим і залишиться. Більше того, друзі, ви думали, вже закінчилося, але ні. Історія про те, що Яценюк в Чечні, вона продовжується. Нагадаю, що позавчора голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін заявив, що прем'єр-міністр України воював в Чечні проти Росії. І вчора йому вже на це відповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Себе на сторінці у соцмережах він запропонував Бастрикіну приїхати до Києва, познайомитися з матеріалами про участь Яценюка у вбивствах Брежнєва, Андропова і участі в російсько-японській війні на стороні Японії. Крім того, він написав, ну це вам знати треба цю цитату, у нас в поліклініці МВД дуже хороші врачі, підлечимо параноїки, це наш профіль. Більше того, ви знаєте, вже слова Бастрикіни спростував і глава уряду Ічкерії вигнання Ахмед Закаєв, але російські ЗМІ вже так розійшлися, вже назад дороги немає. І ось прес-секретар Путіна Дмитро Пісков, він заявив, що немає, мовляв, диму без вогню. І публікувати нові такі сенсаційні підробиці, ну так, не стало би у слідчий комітет, якби там не було різноманітних підстав. І вже декілька прокремлівських засобів масової інформації, вони написали, що свідчення про участь Яценюка в чеченській війні вже дали і українські журналісти, які це надзвичайно відомі, в яких ми прізвищ жодного разу не чули. Зокрема, от вони пишуть, що Life News пише, що дали свідчення Ніколай Карпюк, дайте нам фотографію, будь ласка, цього журналіста, українського нібито. І інший дуже відомий київський журналіст Станіслав Клих. Ось, знаєте, саме, в принципі, словосполучення відомий київський журналіст, про яких прізвища ми взагалі не чули, які давали якісь свідчення. Ну, друзі, маячня маячнею, але факт залишається фактом. Антон, що у тебе? Зачем убійця убив убійцю убійці убійці, ніхто понять не мог. Но автора детектива було вже не остановити. Це от тот самий случай. Ладно, давайте поговоримо про хороше і удивительне. Удивив всю страну ведущий прогноза погоди в Великобритании. Нет бы просто рассказывать про температуру, но нет, он подошел к вопросу очень ответственно и решил, что все должны знать, в каком именно городке в Великобритании теплее всего. Вот, 21 градус, самая высокая температура, и вот та что, вот строчка, что вы видите. Вот, он только что произнес это название, вот сходу. Я не буду пытаться, потому что я себе вывихну язык и всю жизнь буду говорить только. Но я восхищен. Зачем, не знаю, но он смог это сделать.
Вот это професіоналізм. Так, так, до речі, в назві цього містечка, скільки, 58 букв чи 56? Ну, тобто вимовити це звичайній людині здається просто нереально. Друзі, пам'ятаєте, ми вам буквально на днях розповідали про те, що в Україну хочуть повернути обов'язковий техогляд автомобілів. Мовляв, в соціальних мережах з'явилася така інформація, що з такою ініціативою виступило Міністерство фінансів, і нібито це дозволить контролювати сплату транспортного збору. Так ось, вчора в Мінфіні заявили, що такого техогляду не буде. Цитую, Міністерство не имеет полномочий, не может и не планирует предлагать возврат технического осмотра на автомобиле. Одним словом, мы заплутались. Тут нібито вводимо назад техогляд, тут нібито вже його скасовуємо. Тому саме для цього ми подзвонили спеціалістам. І все ж таки вирішили, буде це обов'язковий техогляд, чи його не буде. Давайте послухаємо думку експерта. Увага на екран. Техосмотр автотранспорта предусмотрен в директивах ЕС, к которым присоединилась Украина, подписав соглашение об ассоциации. Насколько я так помню, там прописан 2017 год, то есть к этой дате должен быть возвращен техосмотр частных автомобилей. Но вопрос в другом. У нас один из самых старых автопарков в Европе. Средний возраст автомобиля он достигает 20 лет. Состояние автомобилей, особенно после кризиса, после девальвации, когда люди не могут его отремонтировать, оно действительно удручающее. Тут надо понимать, что если эта система действительно будет введена, то треть автомобилей, которые сейчас передвигаются по дорогам, она не пройдет такой жесткий контроль. Казалось бы, снимите ограничения на ввоз бэушных автомобилей. Позвольте людям покупать нормальные, хорошие иномарки, там, десятилетние, за разумные деньги. И у вас не будет проблем на дорогах с вот этими ведрами с гайками, которые по традиции называют автомобилями. Но нет, у нас другой путь. Ладно, поехали дальше. Боевики отвели тяжелое вооружение на Луганском направлении. С начала сентября почти не обстреливают позиции украинских военных. Об этом сообщил офицер 92-й отдельной механизированной бригады военных сил Украины Дмитрий Булатов. По его словам, было зафиксировано лишь, что технику прогревали, но ее не видели. На Донбассе, по сведениям ОБСЕ, было зафиксировано около 250 обстрелов за последние сутки. Такое мнение ОБСЕ, в свою очередь, высказывает. Да. 125 взрывов в районе Донецкого ЖД вокзала. Не знаю, знаєте, хочеться, так, хочеться просто перейти до якихось приємних, тому що нас все-таки от актуальне, все важливо, важливо. А у нас, друзі, є приємна новина, з якою дуже хочеться з вами поділитися. Як ви вже знаєте, 1 вересня на нашому каналі стартувала прем'єра українського серіалу «Пьос». І вже, уявіть собі, за перший тиждень він потрапив в топ-10 найбільш популярних серіалів, котрі українці шукали в пошуковій системі Google. І ось, крім телевізійних показів на сайті ICTV, за перший тиждень серіал «Пьос» придивилися більше 200 тисяч раз. Які там 20 разів? 200 тисяч разів. Ось тому от наші вітання. Ми раді, що вам подобається. Залишайтеся із нами, з нашими серіалами. Ну что ж, это действительно здорово. Ну, пока мы радуемся за нашего пса, есть и другие поводы для улыбки. Смотрите, вместо десятков гаджетов, которые мешают вам сосредоточиться на работе, общении с близкими, вам нужен всего один попугай. Выкидывайте телефоны, вам будет звонить попугай. Часто. Вот сами смотрите. А це я еще раз подскажу, це він ротом робить. Представляете, посреди ночи бегать по всей квартире и искать, где этот проклятый телефон. А это попугай на шкафу сидит. Ладно, хватит про животных, пора про людей. Они иногда тоже попадают в достаточно забавные ситуации. По интернету сейчас очень широко разошлось видео, если не ошибаюсь, из Казахстана, где буквально как мухи на липкую ленту на асфальт прилипли прохожие. Серьезно, вот смотрите. Делали перекресток. Ну и, естественно, как это очень часто любят у нас делать, по свежеразлитой смоле решили пробежаться люди. Ну, я думаю, вони більше ніколи цього не будуть повторювати. Ну, якщо б пустили каток, то точно б більше ніхто вже нічого не повторив, але, вроді би, вони встигли убіжати. Ніхто не пострадав, все закінчилось собі... хорошо і поучительно. Це такий собі урок, знаєте, захотів залишити слід в історії. А ось буває така ситуація. Друзі, не будьте пильними, не спіть, адже шахраї, аферисти щодня просто мріють, аби обікрасти чергового бовдора і залишити кожного із нас без чесно зароблених грошиків. Адже щодня схема вдосконалюється, вигадливість стає все кращою і кращою, тому наш штатний детектив, наш колега Олексій Кобзар вирішив розібратися в найпопулярніших схемах різноманітних злочинців і шахраїв для того, щоб ви знали, як не потрапити до них на гачок. Увага на екран.
Злодії свого лоха підбирають дуже довго та ретельно. Головна мета – обікрасти до нитки та не засвітитися. Аби не пошитися у дурні, запам'ятайте, в жодному разі, виходячи з машини, з будь-яких причин не залишайте ключ у запалюванні. А також завжди блокуйте двері. Бо вигадливі злодії мають в арсеналі багато методів, за допомогою яких виманити лоха з машини буде дуже легко. Отже, перша схема. Сідаючи за кермо, ви побачили надпис помадою на своєму лобовому склі. Звичайно ж, це забруднення треба усунути. Та залишаючи машину без нагляду, обов'язково зачиніть двері та увімкніть сигналізацію. Або ще один розповсюджений метод. Злочинці прив'язують до вихлопної труби декілька бляшанок. Під час руху вони створюють дуже неприємний гуркіт. Звісно, треба вийти та відв'язати бляшанки. Та якщо ви не хочете стати лохом, а я гадаю, що ви не хочете, пройдіть кількасот метрів із цим сюрпризом і тільки згодом приберіть погремушки. І не забудьте закрити двері. Аферисти навчились використовувати сигналізацію проти автовласників. Для цього вони беруть спеціальний прилад. Він зчитує частоту з пульту дистанційного керування та потім з легкістю відкриє ваш автомобіль. А злочинці, не докладаючи зусиль, зроблять з вас лоха. Щодня нас оточує велика кількість людей, що просто жадають зробити з нас лохів та обібрати до нитки. Тож, аби не стати їх жертвою, звертайте увагу на найменші деталі. Адже у боротьбі з шахраями та злочинцями покладатись ми можемо виключно на себе. Ну, а більше про це дивіться в нашій програмі сьогодні після 8-ї години ранку, адже наш колега Олексій Кобзар підготував поради, корисні для автовласників. Вам необхідно це знати, правда? Вот что вам точно нужно знать, это вот следующая цифра. Услышьте ее. 560 миллионов долларов. Именно столько Украина хочет взять у Всемирного банка на ремонт дорог. Это важно. Важная проблема для Украины, на мой взгляд. Проект, который разработало Министерство инфраструктуры совместно с Укравтодором, уже одобрил Кабинет министров. Планируется отремонтировать участок дороги Полтава-Харьков. Но проект еще добавили. Наиболее изношенные дороги по Украине, в частности, транспортный коридор от портов до границы с Евросоюзом. Вроде вот звучит отлично, но вот как-то каждый раз, когда делают дороги, вот все так здорово, все так обещают замечательно, а потом ты идешь, и эта дорога у тебя так к каблуку прилипла, и ты ее с собой унес. Ты розумієш, сума, в принципе, хороша, але люди також відреагували соцмережа вже на цю новину. Вони пишуть, що так, наші дороги в дуже сумному стані, але дуже би хотілося, аби ці гроші, які будуть виділені, не осіли десь в кишенях чиновників, і зараз найголовніше, аби цим усім займалися люди, які би, ну, справді би хотіли просто полагодити дороги, які у нас, ну, от, яких у нас, в принципі, немає, а не збагатитися на цьому моменті. Да, друзі, ще один хороший такий момент. Американці будуть купувати українські двигуни та ракетоносці. Так, компанія Boeing домовилася про співробітництво з конструкторським бюро «Южне». Бюро буде поставляти ракетоносці для запуску ракет «Зеніт» та «Антарес». Головна умова американської сторони – це відсутність співробітництва України з країнами, котрі знаходяться, увага, під американськими санкціями, тобто ніякої Росії. Меморандум про цю співпрацю можуть уже підписати до візиту делегації НАСА в Україну, тобто до початку листопада цього року. Прекрасна новина. Ну что ж, поехали дальше. Я вам сейчас опять же расскажу на свою любимую тему про прогресс. Вот прогресс дошел до того, что дроны уже летают, ну вот эти, знаете, маленькие вертолетики, летают настолько круто, что за их передвижениями наблюдаешь с замирающим дыханием. Ну, покажи. Это что-то невероятное. Это можно уже скоро делать спортом. Вот. Это один из таких рекордных пролетов. Это не ускоренное видео. Это вот такое экстремальное управление этим дроном. Человек настолько хорошо им управляет, что он действительно двигается с такой скоростью. Ну, маневрує, пролетает класс. Между преградами. Ну, просто что-то невероятное. Вау. Класс. Я вот разглядывал, это очень-очень круто. Ну, я не знаю, чего эта штука реально не может. Ладно, хватит про технику, поехали дальше. Знаете почему? Мужчины хотят, ну как детей, сына. Многие хотят сына. Потому что, ну, ребенком играться интереснее, чем неживыми куклами и механизмами. Ну, смотрите вот просто сами, Антон, что можно делать с ребенком. Вот папа, у него есть дочка, и у него есть возможность экспериментировать. Потому что у дочери, ну, должна же быть прическа. Должна. Я знаю, вот что для татусів зазвичай це величезне випробування. Ты смотри, для него это эксперимент. Он ищет ту самую резиночку, которая наконец-то сможет справиться с волосами его дочери. Смотри на экран. 3, 2, 1. Це надзвичайно. Ребенок очаровательный. Ну что ж, друзья, вас не знаю, чем еще удивить, потому что
Знаю, вас ждет еще много интересного, друзья. Утро в большом городе очень скоро к вам вернется. Сейчас же вас ждут прекрасные и нужные факты. У нас столько всего важного, обязательно дочекайтесь. Дякуємо, Катю, дякуємо всій команді «Факт». Я вам скажу більше, уранку вся корисна і важлива інформація. От якраз нею і продовжимо наш ефір. Да, інтересна інформація, так сказати, з-за рубежа. Недовольні кредитори потребували пересмотру условий реструктуризації долгу України. Як сообщает Bloomberg, кредитори, чиї інтереси представляє американська юридична компанія Sherman & Sterling, вважають, що раніше согласований варіант урегулювання ділового вопроса нечесний. Напомним, срок погашення облігацій істікає в 2015 году. По предварительному соглашению по списанию долга все держатели облигаций получат одинаковые пакеты новых бумаг. Но вот отсрочка может составить более 8 лет, в то время как для других облигаций она составит всего около полугода. Имена заемщиков пока не разглашаются, но известно, к концу сентября 2015 года Украина должна погасить облигации на сумму 500 миллионов долларов. В октябре еще на 600 миллионов, но уже евро. Утвердить соглашение о реструктуризации долга в 18 миллиардов долларов наши власти планируют в середине сентября, но разногласия среди кредиторов вот как раз и могут стать преградой на этом пути, кстати. Ну, більше того, там еще напередодні Наталія Рейсько розповідала також про кроки завершення реструктуризації боргу України. Друзі, більше того, ще одна ось поступила інформація буквально вночі. Невідомі побили телеведучого та волонтера Олексія Мочана у Донецькій області. Саме про це написав на своїй сторінці у Фейсбук головний міліціант Донецької області В'ячеслав Амброськін. Цитую: «Сьогодні на трасі Дружковка-Константиновка время нахождения автомобиля на обочине избили известного волонтера, моего друга Алекса Мочанова. На «Опеле» серебристого цвета подъехали 5 человек с битами, наносили удар Алексею и его водителю. Пострадавшие доставлены в больницу Краматорска. В области объявлен план перехват. Ищем этих отморозков, гарантирую личность и установим, и они понесут заслуженное наказание». Значит, за останними данными, зараз стан Алексея Мочанова не критичный. И у нас також є коментар його лікаря, який зараз, власне, займається його здоров'ям. Давайте будемо це буквально декілька секунд, коментар лікаря. Ушиблено тканей нижних конечностей, ушиблено раны конечностей. Сохранное сознание, давал пояснение милиции, давал пояснение СБУ, все прочее. Обследовали полностью. И водитель уже? Водителя не привозили, только Алексей одного привезли. Ну, якщо там було 5 чоловік із битими, то я скажу, Олексій Мочанов дуже мужньо витримав всі удари. Тому що я також бачила його пост, де він писав, що зі мною все гаразд, все нормально, я там живий, здоровий. Ну что ж, ладно, продолжаем новости. И вот интересная новость, опять же, из-за рубежа. Германия считает, что украинцы – это самые образованные иммигранты. Я не знаю, насколько это вот почетное звание, но вот что есть, то есть. Данные немецкой статистики утверждают, что украинцы в основном составляют большинство среди мигрантов, у которых, например, есть аттестат о среднем образовании. Более чем половина людей, которые приехали из Украины, спокойно сдают вот экзамены, подтверждающие то, что они действительно хорошие. Хорошее среднее образование. Это, конечно, здорово, но если бы я точно не знал, что, допустим, подтвердить диплом о высшем образовании несколько сложнее. Потому что наша система образования пока что с европейской не до конца стыкуется. Ну, так что, приехал с дипломом, это хорошо, а вот где будешь работать, это еще неизвестно. А знаете, да еще краще. Краще на тій рыбалці, де риба просто вам пливе сама в руки. Вам не почулося. Бывают и такие випадки, и это как раз той самый випадок, коли чомусь той рибалка все ж таки в удочці надав перевагу в відеокамері. Дайте, будь ласка, це відео. Покажіть нам. Ой, звичайно, собі здавалося б риболовля. Ось риба. Попередньо нібито це якась тавріда. І він, напевно, кинув там якийсь шматочок, чи то хліба, ну, одним словом, якогось смаколика. І ця риба як налетіла. І він зрозумів, що він вже... Давно там ніхто рибалкою не займався, червячков не бачили, бідні рибки. І він зрозумів, що яка там вже рибалка, яка вудочка, камеру треба брати для того, щоб потім якась там величезна кількість людей подивилася це відео. Ну, молодець, от риба моєї мечти. Так це, напевно, про це відео. Знаєте, потім приходять, думають, жена, там така риба, смотри відео, вона, а поймать, а поїсть. Да какое відео, смотри, удивительно. Ладно, поїхали далі, друзі. Російські солдати сотнями бігуть із воїнських частей, щоб
только избежать отправки на Украину. Бегут все, от элитной десантуры до пехоты. В худшем случае выбирают срок на зоне, лишь бы оставаться живыми. Новые факты от журналистов программы «Секретный фронт» смотрите на своих экранах прямо сейчас. У червні 2015 року 80 контрактників з Майкопської розвідувальної бригади Збройних сил Російської Федерації самовільно залишили військовий полігон Кадамовський у Ростовській області, щоб не їхати воювати на Донбас. Зараз вони переховуються. Проти військових порушено кримінальні справи. Їм загрожує термін ув'язнення до 10 років за дезертирство. Лише у 2015-му за самовільне залишення полігону Кадамовський засуджено вже 62 російських військовослужбовців. Цифра безпрецедентна. У воєнних у них на першому місці стоїть, так сказати, професіональна гордість. А люди, которые уходят тайком на войну и возвращаются чуть ли не в мусорных мешках, они не могут гордиться тем, что они участвовали в этой войне. Кто-то пытается бежать, контрактники пытаются как-то соскочить. У травні цього року 30 військових з елітної Кантемирівської дивізії написали рапорти про звільнення через небажання воювати проти України. Військових поставили перед вибором – відрядження до України або ув'язнення. Один з них уже отримав півроку колонії поселення за самовільне залишення частини. Іншим кільком десяткам російських контрактників цієї частини загрожує позбавлення волі строком до 10 років за дезертирство. Кто-то хотел вернуться победителем, но сейчас уже никто себя этой надеждой не тешит. Военные не видят никакой перспективы, они не видят никакого развития данного сценария. Очень многих людей, которых я знал еще до этой войны и которые оказались по другую сторону фронта, они в большинстве своем войну эту покинули, будучи абсолютно разочарованными в том, за что они сражаются. Ситуацію на сході України російські військові називають не своєю війною. І тому висловлюють протест проти участі у ній. Ну что ж, смотрите сюжеты «Секретного фронта» каждую среду на СТВ в 20:20. А теперь давайте поговорим с вами по душам. Ведь хотите новенький мощный ноутбук? Хотите? Все просто. Его можно выиграть. Вы должны выкладывать с хэштегом... Как это называется? Хэштег. Такая штучка. Хэштег. Равнок, нижнее подчеркивание, Dell. Фотографии у себя на страничке в Фейсбуке или в Инстаграме. И, собственно, вы уже начали участвовать в розыгрыше. Но подробности вы найдете на нашем сайте. Сайт вам покажут. Если вы выигрываете, вы получаете ноутбук. К празднику 1 сентября мы задавали тему «Патриотические школьники». Так, это верно. За прошлую неделю на сайте нашего конкурса зрители разместили уже очень много прекрасных фотографий патриотичных украинских школьников. И есть уже победитель. Ну, насправді, патріотичність цьогорічних першокласників просто вражає. І знаєте, друзі, на жаль, через махінації з голосування ми, як виняток цього разу, вирішили брати ту фотографію, яка сподобалася особисто. Нам. І ось саме переможницею стала Оксана Билим. Ну, покажіть, будь ласка, фотографію її школярочки першоклашки. Це подають користувачам. Ми питаємо переможець. Оксана вийшла у фінал, де візьме участь в розіграші суперсучасного ноутбуку від Dell. Стежте за нашою сторінкою і також за правилами не прогавте свій шанс. Ну, а наша нова тема – це Україна дивовижна. Друзі, також завантажуйте ваші фотографії, усі фотографії, лайки і правила також є на нашому сайті dell.rano.sctv.ua. Тому ми чекаємо. Да, ми чекаємо фотографії прекрасної, удивительної, разнообразної України. Напоминаємо, побіжда только те фотографии, которые набрали большее количество лайков честным голосованием. Так, давайте це вот жить честно. Момент. Поехали дальше. Будем разговаривать о том, что важно по мнению соцсетей. Вот очень важным считается то, что Россия готовится к новым санкциям Запада. Заместитель министра иностранных дел России Сергей Рябков уверен, что в ближайшее время Америка и Евросоюз усилят санкции против Москвы. Видимо, они о чем-то догадываются. Это будет происходить независимо от развития событий на востоке Украины.
пишет Радио Свобода. Ну, не знаю, на самом-то деле новые санкции недавно были введены в отношении компании российской оборонной промышленности. Так что повод понимать, что тучи сгущаются, действительно у россиян есть. Хотя, все-таки, я думаю, дело не в том, что кто-то хочет их обидеть, а в том, что, например, они опять в Сирию как-то очень хитро пытаются просочиться оружием и солдатами. Через швиденько всі десь хлинули в Європу. Ну, тому, в принципі, тут різноманітних підстав є дуже-дуже багато. Друзі, ще одна цікава інформація. Самопроголошені республіки знову і знову проти закону. В так званій ЛНР хочуть запустити пасажирський потяг з полученням, лише послухайте, Луганськ-Ростов. Проте, як повідомили особисто нам в Укрзалізниці, організація такого маршрута, вона є просто-напросто незаконною. Курсування цього потягу ні з ким, взагалі цього сполучення ні з ким не узгоджувалося. До того ж, самостійно організувати такі перевезення, це дуже небезпечно для пасажирів. Ну, розумієте, на Донбасі зараз іде війна, і ось якісь нові сполучення придумувати, якісь, ну це дуже небезпечно в першу чергу для людей. Це дуже небезпечно, те, що можуть бути різноманітні терористичні акти, і взагалі це маячня. Ну, бачите, що поза законом, то й поза законом. Так вони себе і поводять. Ладно, знову наступає моє время, друзі, і моя любима рубрика «Мільйони просмотрів». Мільйони дійсно зібрало вже відео, на якому, ну не знаю, наверное, самый отчаянный скейтбордист в мире. Вы посмотрите на эту скорость. Просто давайте включаем видео, смотрим. Итак, 1 059 000 человек уже с замиранием сердца смотрели за этой скоростью. Ведь ничто не разделяет его и асфальт. Это не на машине прокатиться. Если где-то ошибка, то тебя размажет по достаточно длинному пространству. Посмотрите, что он творит. Удивительно. Его зовут Зак Мейтом. Он проехал на скейтборде по самому быстрому спуску в Колорадо. Скорость экстремала была, ну, скажем так, для автомобиля вроде бы не очень большая. 30 км в час всего лишь. Но вот это вот досточки с колесиками. Сумасшедшие. Ладно, поехали дальше. Расскажем еще про одного любителя острых ощущений. Трюк с автомобилем, на который смотришь и думаешь, вот это смелый мужик. Ну, просто вы поймете, почему я восхищаюсь. Итак, каскадер знает свое дело. Смотрите. Как голливудский боевик. Вообще удивительно. Это не случайная съемка аварии. Здесь все было продумано. Все остались живы, но кроме автомобиля. Он уже не очень себя хорошо чувствует. Такое. Ладно, поехали дальше. Для того, чтобы хорошо себя чувствовать, нужно себя мотивировать. И вот у нас есть прекрасные мотиваторы. Их нам присылают. И вот давайте начнем сегодня с мотиватора, который нам прислала Ира Федчук. Моим секретом ранковой бадьорости є наша донечка Викуся. Прокидается она швидче нас. Несе пульт, включаем музыку и починаются танцульки. Вот такой вот мотиватор. Я думаю, что действительно это хорошо бодрит по утру. А мы поздравляем, девушка. Вы нам прислали отличный мотиватор, а мы вам посылаем отличную чашку. Так что, Ирина, поздравляем с подарком от нашего спонсора Nescafe Classic. А, друзья, если вы тоже хотите подарки, ищите подробности в интернете, у вас все получится. Мы в вас верим. Nescafe Classic бодрит с утра. Все просто. Ну, а я вже поспішаю передати слово ще одним нашим колегам. Друзі, після російської анексії Криму питання законності його передачі Україні в 54-му році піднімалися, ну, напевно, усіма зацікавленими сторонами. Так ось, прихильники Кримнашу взагалі згадували легенду про те, як нібито Хрущов під горілочку подарував Крим Україні. Так ось, насправді, яка ж ціна Криму? З цією всією історичною плутаниною розбирався наш колега Андрій Булгаров в своїй постійній рубриці «Під сумнінням». До вашої уваги прямо зараз. Хрущев отдал Украине Крым, а взамен передал России плодородные украинские земли. Такое мнение бытует в нашей среде, и многие граждане искренне уверены, что тогда произошел именно обмен. А раз так, то забрав сегодня Крым, Россия обязана вернуть нам Белгород, Таганрог и Ростов. Но позвольте усомниться, ведь если бы тогда произошел именно обмен, то сохранились бы документы, а их нет. Так благодаря чему Украина получила Крым? 19 февраля 1954 года Президиум Верховного Совета СССР передает Крымскую область Украине. Основная причина такого шага в катастрофическом положении области и невозможности ее нормального развития в составе Российской Федерации. Попросту говоря, никакого так называемого подарка Хрущева не было.
Украину обязали спасать умирающий регион, и Крым достался с разваленной экономикой и депортированным населением. Но даже будучи российским, Крым все равно находился в экономическом пространстве Украины. Энергетика, промышленность, транспорт были фактически общими. Поэтому неудивительно, что и без всякого присоединения Украина восстанавливала в Крыму заводы и фабрики, решала проблемы водоснабжения. То есть передача Крыма под управление Украины была лишь логичным продолжением этой помощи. Но и это не все. За годы войны население Крыма уменьшилось вдвое, а с учетом депортации крымских татар здесь и вовсе осталось около 500 000 человек. Полуостров фактически обезлюдил, а трудовые ресурсы нужно было восстанавливать. Тем более, что план переселения в Крым россиян провалился. Ведь заманивали жителей России обещанием постоянного курорта. А в результате неподготовленных колонистов поселили в заброшенные татарские хижины в крымских степях, забыв предупредить о том, что райский южный берег Крыма – лишь малая часть полуострова. К тому же переселенцы из России не были приспособлены к крымским условиям ведения хозяйства. Что там говорить, многие виноград видели лишь на картинке. Вот поэтому Хрущев и сказал, что там южане нужны, кто любит садочки, кукурузу, а не картошку. Так, в течение нескольких лет в Крым приехали десятки тысяч украинских добровольцев. И уже спустя 2 года после передачи Крыма Украине добыча железной руды выросла на 36%, производство электроэнергии на 57%, вина на 104%. Постепенно ожило животноводство, расцвели виноградники и сады. Итак, в 1954 году Украина начала восстанавливать Крым, причем исключительно своими силами, неся при этом колоссальные расходы. Так неужели за свою помощь Украина лишилась еще и части своей территории? На самом деле никакого обмена между Россией и Украиной в 1954 году, как, впрочем, и в другие годы, не было. У украинцев просто забрали принадлежащие им территории, но это произошло гораздо раньше. Дело в том, что в основу формирования республик большевики закладывали этнографический принцип. То есть, если где-то живет больше украинцев, значит, это будет считаться Украина. Если же русских – Россия. На начало прошлого века Белгородская область, а также часть Брянской, Курской, Воронежской и Ростовской областей считались этническими украинскими землями, поскольку количество украинцев там было превалирующее, а большинство населения говорило на украинском языке. Поэтому эти земли изначально были закреплены за Украиной. Однако уже 25 февраля 2019 года Москва изымает из состава Украины Белгородский и Грайворонский уезды. Более того, 4 северных уезда Черниговской губернии также передают России, а в августе 2024 года северной соседке отходит и часть Шахтинского и Таганрогского округов Донецкой губернии Украинской республики. В результате этнически исконно украинские земли, население которых традиционно разговаривало на украинском языке, были отделены от Украины и насильственно русифицированы. Сначала у Украины забрали плодородные земли, равные по территории Крыму, а потом навязали разрушенный войной полуостров, который украинцы превратили в благодатный край. И поэтому Крым – Украина. А вот вернется ли к нам Таганрог, Ростов или Белгород – покажет время. Ставьте общеизвестные факты под сомнение, даже если они кажутся убедительными, ведь это ваше право думать. Хватит думать, тут скандал. Кран расист. Представляете, реально расист. Ничто так не бодрит афроамериканца поутру, как возможность судебного иска за расизм к крану. Ну, сами крану? Смотрите, ванная комната. И там вот специальный такой краник, который раздает мыло. Я не знаю, как это называется, диспенсер, так. Что ли. Так. Да. Берем. Давайте так, не уточняю. Мужчину с черной ладонью. Ну, а там же ж есть ось такая, ну, кнопочка. Нет, там нормально? Фотоэлемент. Лэри, ага. Действуй. И человек с белой ладонью вновь получает заряд мыющего средства. И непонятно, кому обращаться. Куда писать, на кого жаловаться. Ладно, поехали дальше, друзья. Вам лень заниматься ребенком? Вот скажите честно, поутру вот встаешь, и ребенок такой: пап, дай денег, мы с мужем... В общем, есть вариант. Ребенка надо отдавать собакам. Они его воспитают настоящим вожаком стаи. Ну, не знаю, як вони будуть його виховувати, але розважати собаки вміють, напевно, як ніхто інший. Ми поїдем, ми помчимся на собаках утром ранним. Ну, прекрасне відео. Невозможно наблюдать без улыбки.
Класно. Дитині, я бачу, дуже подобається. Це найголовніше. Так, тобі б не подобалося. Ну, до речі, продовжуючи таку тему. Помніш, ми з Пашкою тебе теж так. Пам'ятаю. Краще не згадувати. Якраз продовжуючи тему сім'ї, ідилії, затишку, дітей і такого іншого. Друзі, от якщо робити, друзі, дівчата, якщо ви робите, якщо ви живете з коханим, а дружиною він вас називати не поспішає, а у вас все, майже все спільне, кіт, квартира, сторінка в соцмережах, навіть пароль, один на двох. Так ось що робити? Як же ж допомогти своєму коханому затягти його і вас до РАГСу? В цьому питанні намагалася знайти відповідь наша колега Даша Селгі. Вона питала і у депутатів, і у звичайних перехожих, як же ж власне це питання взагалі вирішити. Подивіться всі відповіді зараз на вашому екрані. Простите. Моя подруга с парнем встречается уже 3 года, а он не спешит ей делать предложение. Вот как намекнуть мужику, чтобы он сделал решительный шаг, а? Милая, для тебя. Пойду узнаю. Как сделать так, чтобы мужчина сделал решительный шаг? Вот как? Ну, найкращий спосіб – це народити від нього дитину. Дівчинка повинна своїми такими секретиками як-то його погріти, і все. Шансів вже мало. Господи. Ще 3 года прожити. Если 3 года не делает, значит уже не сделает. Я знаю, теж подруга, я 15 років зустрічались. Самой сказать. Здесь нужно действовать по регламенту, а тут в регламенте только одна норма есть. Не напрягать мужчину и не давать ему повода думать о том, что женщина может навязываться в этом смысле. Ну, это значит не любит. Ну, такі в нас чоловіки в Україні не рішучі. Треба просто посміхатися, робити йому приємне, завжди бути поруч, підтримувати в трудну хвилину. Коня на скаку остановити, в гарячу избу войти. Попробувати, не знаю, там еротическое белье, там. Это не для эфира. Это пошло, что ли? Нет, это просто очень жестко. О, Господи! Сердиться на него дуже. Сердиться. Жестко. Надо заставить. Вы смотрели 50 оттенков серого? Да, да. Я правильно думаю? Да. Что значит заставлять? Это обоюдное решение. Насколько сильно я должна вас... Чтобы вы мне сделали предложение. Да, да. Ну вот. Так насколько? Сильно. Сильно? Сильно. Она пробовала каленым железом, нет? Значит. Вы видите, да, что со мной происходит? Спокойно, все нормально. В общем, милые девушки, удивляйте своего мужчину. Серьезно. Приходите к нему с плеткой. Так сказал Егор. Вон, видите, моя супруга, да? Да. Она вот проявила инициативу 46 лет. 46 лет, да. Ого! Ну вот я считаю, в этом нет ничего абсолютно зазорного. Если женщина считает, что это будет достойный спутник, которому она даст счастье, и он будет с ней счастлив, а чего стесняться? Сейчас у нас равенство прав. Ну я бы не смог отказать. Ничего. Це прерогатива чоловіка запрошувати в ЗАГС. В своїй житті хоч раз мужчині говорили, що він вам подобається, перше? Я кожен день в парламенті говорю, хто мені подобається, а хто мені не подобається. Ви мені подобаєтесь дуже. І от я хочу за вас замуж. От як мені вам сказати, щоб ви мені сказали, Даша, все, виходи за мене замуж. Я в ступорі. Мабуть, просто підійти і сказати, ну, скільки можна зустрічатися. Скільки можна зустрічатися? Чому ти такий нерішучий? Чому ти такий нерішучий? Я і так, коли вас бачу, попадаю в ступор. Коли ти нарешті мені зробиш пропозицію? Коли ти нарешті зробиш мені пропозицію? Від якої я не зможу відмовитись? Без коментарів. Треба прямо сказати, ми живемо в час емансипації, і сказати, що коханий, я тебе люблю. Коханий, я тебе люблю. Без тебе жити не можу. Давай, виходь за мене. Виходь за мене, і в нас буде з тобою прекрасна сім'я. Так, я согласен. Вона йому може підходити як коханка, але це не та жінка, якою він хотів би бачити матір'ю своїх дітей. Треба над цим теж подумати. Головний критерій для мужчини, коли він жениться на жінці, це коли він стверджує друзям, каже, друзі, от ми знаємо, що вони всі погані, і у вас всі погані, а у мене не така, як всі. А, вона вас їдою підкупила, да? Ну, немножко любов'ю, один із єдою, важних. Уходом, ніжністю, заботою.
милая, я старалась. В этом вопросе мнения депутатов и народа не сильно расходятся. Но все же дарите друг другу любовь, счастье и радость. Целую вас, мои хорошие. До встречи. Знаєте, виходь за мене заміж. Слухай, що ти починаєш? Ну, нормально ж дружили, нормально спілкувалися. Ну, вообще хорошо, что Даша такая цыпочка, как Даша селфи, беспокоится о чужих проблемах. А вообще, если мужчина на вас не женится, возможно, ему мама не разрешает. Ну, тоже версия. Які у вас версії, які у вас є пропозиції, запитання для нашої Даші селфі, для нас, зокрема, саме для цього всього існує наша поштова скринька на Укрнет. Мою особисту поштову зараз адресу ви бачите на своїх екранах. Пишіть нам, задавайте ваші питання, все, що ви хочете запитати у депутатів через Дашу. Будь ласка. Ну что ж, друзья, впереди много интересного, но на чем хочу заострить внимание. Наша новая рубрика «Фронт от первого лица». Вся правда с передовой глазами очевидцев. Не пропустите, это нужно увидеть. Утро в большом городе скоро будет снова с вами, а сейчас вас ждут факты. Дякуємо, Катю, дякуємо всій команді фактів. Антон і Юля вже от забираємо стафетну паличку, продовжуємо ефір далі. Ну що, друзі, здесь вот сети по-прежнему обсуждают всю эту истерику с историей Яценюк в Чечне. Все продолжается и продолжается. Напомню, позавчера глава Следственного комитета России Александр Бастрыкин заявил, премьер-министр Украины воевал в Чечне против России. По информации Бастрыкина, Яценюк состоял в карательном отряде «Арго». Ой, я не знаю даже, как это прокомментировать. Ну, страшно две вещи. Ну, на самом-то деле, вот мы смеемся, а там страшные есть вещи. Во-первых, то, что пресс-секретарь Путина Песков сказал, что дыма без огня не бывает. Заявления следкома никогда не бывают голословными. То есть реально официальный Кремль поддержал это заявление. А, и то, что они утверждают, что у них есть там уже подписанные показания от двух украинцев. Я не представляю, что с ребятами делали, во-первых, чтобы они такую глупость согласились подписать. Да это действительно страшно. Там взагалі просто журналисты. Там какие-то ведомые киевские журналисты. Да неважно, кто это. Ты представь, как человека надо бить. Я не знаю, что с ним надо делать, чтобы он откровенный бред подписал, там, чтобы россияне могли людей... дальше мозги пудрить Антон, население. Антон, взяли людей из улицы, так, вы будете ведомыми киевскими журналистами, надзвичайно там классными, хорошими, и вот напишите. И ну, страшно то, что россияне в это верят, там уже действительно, ах, он подлый такой, хотя уже, блин, представители Чечни сказали, говорит, ну мы не видели этого мальчика у нас, а там по возрасту, это 95-й год, вы себе представляете в 95-м году Арсения Яценюка? Он только в 6-м году закончил Чернівецький национальный университет, до речи, ну, меньше с тем, знаете, просто уже ні кроку назад, лише вперед, де зомбування продовжується, власне, в притаманному їм дусі. Друзі, продовжуючи далі, Царевич таки догралися. Одіозну суддю Печерського районного суду Києва Оксану Царевич відсторонили на 2 місяці від виконання обов'язків. Саме це передає «Українська правда». Рішення вчора прийняла Вища кваліфікаційна комісія суддів. Нагадаємо, що Царевич була однією з тих суддів, котрі виносили неправомірні рішення по відношенню до активістів Автомайдану. Справа стосувалася поїздки 1500 чоловік в Межигір'я на саме в кінці грудня 2013 року. Відзначимо, що раніше справу по відношенню до судді перекваліфікували, оскільки з'ясувалося, що у Царевич були якісь особисті інтереси, що правда, в прокуратурі не уточнили про що саме йде мова. Пояснили, що це, мовляв, таємниця слідства. Ну, я сподіваюся, що, знаєте, 2 місяці відсторонення від виконання обов'язків, ну, це таке просто якесь легеньке попередження. Сподіваюся, що будуть якісь конкретніші дії по відношенню до цієї судді. Ну что ж, и теперь слово переходит снова мне. Видео, которое реально впечатляет, хочу с вами им поделиться. Я ему уже целое утро удивляюсь. Смотрите, где-то в далеком Казахстане делали ремонт дороги, собирались положить асфальт. Но в этот момент в процесс вмешались случайные пешеходы, которым очень хотелось перейти улицу. Они это попытались сделать, но удалось не совсем. Они прилипли к смоле. И вот это вот видео с места событий. Представляете, какие впечатления у человека? Выдираться из плена. А откуда ты издалека, ты видишь, как на тебя надвигается асфальтный каток. Ты такой, нет, помогите. Ладно, ну, хватит вас пугать. Ну, вы не так слід в истории на этом асфальте, и не вышло. Ну что ж, друзья, на самом-то деле есть еще очень интересная
ну, тема, с которой, опять же, хочу с вами поделиться. Мотиваторы. Нам их шлют и шлют, и они прекрасны. Вот новый прекрасный мотиватор прислала Анида Зинкевич из Ровно. Она прислала: прокинувшись та зробивши ранкову зарядку, концентрую та налаштовую свій ранок з горнятком кави на позитивні думки. Кава бадьорить. Ну что ж, Анида, поздравляем. Вы умничка. Вы получаете эту чашку в подарок от Nescafe Classic, наших друзей и спонсоров. Если, друзья, вы хотите тоже получить отличную чашку, то все просто. Находите в интернете подробности, и вы тоже сможете получать подарки. Мы ждем ваши мотиваторы. Все у вас в руках. Nescafe Classic бодрит с утра. Ранок в великому місті продовжується. І ось, знаєте, Росія вже втратила, друзі, на Донбасі стільки ж солдат, скільки в Афганістані за аналогічний період часу. Що ще спільного у старого сценарію на новій війні? Дивіться вже зараз матеріалі від наших колег в програмі «Секретний фронт». Увага на екран. Від самого початку події на Донбасі розгорталися за сценарієм, дуже схожим із афганським. Спочатку у квітні 2014 року органи влади було захоплено російськими диверсійними групами Гіркіна, Безлера та інших терористів. А потім вони від імені народу Донбасу стали просити військової допомоги у Кремля. Керівництво Росії і цього разу не забарилося використати своїх військових у якості гарматного м'яса для контролю над сусідньою країною та нав'язування їй своїх інтересів. Також те ж саме було в Афганістані. Спровокували, так би мовити, конфлікт, який потім подавався як громадянський, але зрештою закінчився дуже плачевно. Навіть, мені здається, якщо на сьогоднішній день порівняти цифри росіян, які загибли на Донбасі, саме військових, так званих ополченців, не беремо, то вони зараз десь дорівнюють втратам в Афганістані. Російські правозахисники стверджують, що за рік війни в Україні уже загинуло 5672 російські солдати. Це приблизно дорівнює частці росіян серед 15 тисяч радянських військовослужбовців, яких СРСР втратив за 10 років в Афганістані. Тож росіяни все менше бажають потрапити до безглуздої і чужої для них м'ясорубки на Донбасі. Півтора року назад люди, росіяни, вони були дуже многие воодушевлены тем, как легко Крым достался России, то сейчас люди видят, что Донбасс так просто Украина не отдаст. Слишком много трупов, слишком много крови пролилось. Люди не имеют абсолютно никакого интереса. Они не могут назвать это своим каким-то патриотическим долгом. На них ніхто не нападав. Цього року лише з військової частини міста Кам'янка під Санкт-Петербургом 300 контрактників відмовилися їхати до України. Так само вчинили більше 200 військових із Мурманська. Замість 4 тисяч російських військових, запланованих для відправки до України, цього літа вдалося загітувати лише 150 добровольців. Більше сюжетів програми «Секретний фронт» дивіться щосереди о 20.20 на ICTV. А тепер, як я обіцяв, прем'єра, друзі. В нашей программе стартует рубрика «Фронт от первого лица». Мы делимся с вами самыми искренними кадрами. Такого, ну, не покажут в новостях, такого не напишут в газетах. Это искреннее, настоящее переживание человека, который находится на, в самых первых рядах. И эти эмоции мы хотим разделить с вами. Давайте так, первая история от разведчика, который чудом спасся при разрыве гранаты. Вот я такую растяжку ловил, РГДшку. В смысле ловил? Ну как, поймал на растяжку. И что, последствия нормально? Учили, что есть 4 секунды в запасе. Вот. И щелчок услышал, что ЧК отстрелилась. Ну, идет такой маленький взрывчик, щелчок. Я как с места рванул, да, шли 7-8 метров друг от друга. Трое человек впереди прошло, я четвертый поймал, зацепил. Последний, еще вы зацепил. Так я догнал за 3 секунды 8 метров и вместе с впереди идущим вместе упали. Только тогда взрыв произошел. Ну, слава богу.
дивом рятувався, і при цьому абсолютно не втрачає оптимізму і сили духу. Друзі, а наступне відео, це, знаєте, це емоції мешканця Опитного під Донецьком. 70-річний житель, якому українські військові привезли допомогу, передає привіт своїй майже 100-річній мамі, яка залишилася в окупованому Донецьку. Це треба просто побачити, тому що це надзвичайно зворушливо. Просто подивіться. Мама! Дорогая моя, 97 лет тебе. Денег пошло. Жив, здоров. Я никогда не плакал. Живем мы ради Украины. Сними вот это, покажи людям, что вы привезли. Мама, посмотри. Вот смотри, какие ты нам. До чего довели нас. Это ваша Россия, довела. Ваша. Тут, вот тут. Это все сделала. Мы в Украине живем и жить будем. Не переживай, мама. Будем жить. Знаєте, так, замість тисячі слів. Друзі, до речі, продовження цієї теми. Окупанти тікають із Горлівки. Отут в мережах з'явилася інформація, що в місті зафіксували колону з десятками вантажівок. За словами очевидців, місцеві бойовики і російські найманці всю ніч пакували валізи, цитую, ліняють, видать, ну і правильно, Сирія важніє. Значить, знаєте, насправді, от також в соцмережах не виключають того факту, що, можливо, Росія просто перекидає людей на сирійський фронт. І, до речі, вже мешканці тієї самої окупованої Горлівки казали, що це вже не перший день, от як власне бойовики з міста покидають місто і таким чином власне. Ну, ж просто наємникам денег не завезли, вони к касі поїхали. Сподіваюся, чекають і вже з кінцями, і все. Ладно, тепер я хочу з вами обсудити вот дурость. Ну, можна я заглавить по-другому, так скандал. Боже мой, в Росії ограничивают первейшие нужды человека. Порносайты заблокировали. Ну, это, конечно, пока только начало. Дальше ещё и водку запретят. Ладно, вот я так шучу. Реально, порносайты, сайты для взрослых заблокированы. 11 порноресурсов. Но надежда по-прежнему есть. Там действительно в интернете произошла ситуация. Девушка написала там, а что ж теперь, вот вы запретили, альтернатива какая-то. Ей происки сразу последовал ответ. Идите, знакомьтесь на улице. Та-да-да-да-та-да! Ну, прекрасность. Ну, я не знаю, ну, порносайты, конечно, это зло, наверное, страшное. Вот что все это время мучило Россию. Я можу сказати лише одне. В будь-якому випадку давайте все ж таки більше спілкуватися і таки дійсно знайомитися на вулицях, ну, будь-яких інших містах, крім соцмереж, крім інтернету. Це факт. Це, знаєте, таке наболіли. Друзі, здається, у нас буде новий офіційний вид спорту. Буде називатися він управління дроном. Ви лише подивіться на це відео, які штуки він може виробляти. Це надзвичайно видовищно. Ось це відео. Поціновувач дронів Кевін Залглі опублікував ось відео свого тренування по швидкісному управлінню коптером. Те, як він вже навчився робити це віртуозно, от звичайно вражає. Подивіться, які трюки він може виробляти. І це швидкісне управління дроном, не якесь там тобі звичайне. Ну, от такі маневрування. Слушай, навіть от смотриш, аж голова кружиться. Як він це все робить? Я думаю, йому потім і відео також це подобається передивлятися. Гоце я не знімав, як класно. Друзі, нарешті з'явилося відео риболовлі вашої мрії. Коли не ви ловите рибу, а риба фактично сама вам просто пливе і летить вам до рук. Покажіть, будь ласка, відео однієї з риболовлі. Так, зрелище удивительне. Тобто, от, вроді би, спокійна вода, але тільки кусочок їди бросила, і риба налетіла. Холодна, видать, зима була. Вообще непонятно, как они там выживали. Но ловить, наверное, там прикольно. Червячка забросил и сразу тянешь. Приезжаешь потом домой, жена такая, господи, все мужики как люди, пьют на рыбалке. А ты вот этот навез, мне теперь готовить, мучиться. Издевается он. Ужас. Я бачу, Антон, ти той ще поціновувач риболовлі. Ну, наверное, да. Ну, я рибу їсти тільки люблю, но не ловить. Ну, тут... Друзі, буквально в продовження нашого ефіру є дуже багато цікавої інформації, яку вам варто знати з самого ранку. Якщо ви раптом пропустили наш ефір, то у нас є наш сайт ranok.ctv.ua. Там якраз є всі записи нашого ефіру, є всі цікаві блоги наших журналістів, наших колег. Тобто вся різноманітна цікава інформація та вас також чекає на нашому сайті. Да, так що ви заглядуєте, знаходіть то, что вам нравится. Мы есть в Фейсбуке, мы есть на Ютубе. В общем, вариантов множество, но все-таки рекомендуем сайт. У нас есть веб-камера, ось там она находится. Вы також можете включить и таким собі чином долучитися до нашого ефіру, бути нашим, нібито, третім співведучим замість Павла Казаріна. Ну все, разрекламировали себя. Так. Можно теперь позволить рекламироваться другим. Вас ждет реклама, потом факты, а потом снова утро в большом городе с великолепной Юлией Зари. И мне не мешает ее трогать Павел Казарин. А.
Дякуємо, В'ячеславе. Так, ранок в великому місті триває, аби ваш інформаційний день був повним. Це важливо. Слушай, ну от інформаційний день. Я над этой сумою сижу, думаю, $560 мільйонів. $560 мільйонів. Це... А стільки Україна хоче взяти у Мирового банку на ремонт дорог. От серйозно, я от цю новость розглядаю, це утро на мене... Нет, здорово, проектом разработан, все прекрасно, отремонтировать планируется дороги, там, Полтава-Харьков, там, самые изношенные дороги по Украине, вот, транспортный коридор от портов от границы с Евросоюзом, все здорово, но просто зная, как у нас прекрасно все время именно такие вот деньги дорожные пилились, и учитывая, что, ну, коррупцию, то у нас на самом-то деле не победили, открою большой скажу, секрет. Твоє обурення розділяє, в принципі, величезна кількість користувачів соціальних мереж, вони пишуть так. Так, що найголовніше, звичайно, в цих сумах, аби ці гроші не осіли в кишенях чиновників, найголовніше, щоб тепер все ж таки були призначені ті чиновники, які будуть опікуватися цим питанням, які будуть просто зацікавлені лише в тому, щоб зробити хорошими дороги. Которых можна закатати в асфальт, якщо вони украдуть на нього деньги, да? Ну, це якийсь крайній мір, сподіваємося, що до цього ми... Ефективно. До цього все ж таки таких мір вони таки не знадобляться. Друзі, пам'ятаєте, ми вам на днях говорили про те, що нібито Україні повинні повернути обов'язковий техогляд автомобілів. В соціальних мережах також з'явилася інформація, що з такою ініціативою виступило Міністерство фінансів, і нібито це все для того, аби контролювати збір і вплату транспортного збору. Ось вчора в Мінфіні заявили, що техогляду не буде. Цитую, що міністерство не має повноважень, не може і не планує пропонувати повернення технічного огляду на автомобілі. Одним словом, ми заплуталися, тобто вже нібито вводять назад, повертають техогляд, нібито вже його відмінили і все інше. Саме тому ми звернулися до спеціалістів для того, щоб поцікавитися, чи потрібен взагалі цей техогляд чи ні. Увага на екран. Техосмотр автотранспорта предусмотрен в директивах ЕС, к которым присоединилась Украина, подписав соглашение об ассоциации. Насколько я так помню, там прописан 2017 год, то есть к этой дате должен быть возвращен техосмотр частных автомобилей. Но вопрос в другом. У нас один из самых старых автопарков в Европе. Средний возраст автомобиля он достигает 20 лет. Состояние автомобилей, особенно после кризиса, после девальвации, когда люди не могут его отремонтировать, оно действительно удручающее. Тут надо понимать, что если эта система действительно будет введена, то треть автомобилей, которые сейчас передвигаются по дорогам, она не пройдет такой жесткий контроль. Парам-парам-парам-парам-парам. Прозвучали фанфары, это значит, настало мое время. Ну, понятно, что никого прекраснее, чем Юлия Зари, я вам не покажу, но я попробую. Итак, один мужской журнал подвел итоги года, назвав самых сексуальных девушек на свой взгляд. Опять же, они просто с Юлькой не встречались, так или иначе. Итак, на третьем месте Зои Салдана. Голливудская актриса, прекрасная девушка, ну, согласитесь, посмотрите. Изящная, красивая. На втором месте модель Кэнди Свенпул. Она уже не в первый раз в подобных рейтингах, она привыкла. Девушка из Южной Африки, что так сразу и не скажешь. Потому что что мы себе представляем при словах Африка? Там Наоми Кэмпбелл, а тут хоп, блондинка с голубыми глазами. И на первом месте 23-летняя модель из Флориды Шарлотта Маккини. Ну... Места как бы интересные, как говорится, интересно было бы побывать, как говорят бывалые путешественники, но я, в принципе, наверное, закончу рассказ, а то я женат, аж она смотрит передачу, я буду наказан. Знаете, звичайно, ці красуні можуть з легкістю вкрасти ваше серце і вашу увагу, а ось в нашій країні шахраї і злочинці, ну, ледь не щодня мріють про те, аби обікрасти чергового бовдера, позбавити його гаманця і чесно зароблених грошей. Так ось, наш колега, наш штатний детектив Олексій Кобзар вирішив розібратися у всіх шахрайських схемах і показати їх вам, для того, щоб ви не попадалися на гачок до цих людей. Будьте уважними, дивіться наш сюжет наступний. Вони просто жадають заволодіти нашими із вами грішми. На своєму злочинному сленгу жертву вони називають просто «лох». Навіть з'явились фольклорні приказки на кшталт «лох – це доля».
Злодії свого лоха підбирають дуже довго та ретельно. Головна мета – обікрасти до нитки та не засвітитися. Аби не пошитися у дурні, запам'ятайте, в жодному разі, виходячи з машини, з будь-яких причин не залишайте ключ у запалюванні. А також завжди блокуйте двері. Бо вигадливі злодії мають в арсеналі багато методів, за допомогою яких виманити лоха з машини буде дуже легко. Отже, перша схема. Сідаючи за кермо, ви побачили надпис помадою на своєму лобовому склі. Звичайно ж, це забруднення треба усунути. Та залишаючи машину без нагляду, обов'язково зачиніть двері та увімкніть сигналізацію. Або ще один розповсюджений метод. Злочинці прив'язують до вихлопної труби декілька бляшанок. Під час руху вони створюють дуже неприємний гуркіт. Звісно, треба вийти та відв'язати бляшанки. Та якщо ви не хочете стати лохом, а я гадаю, що ви не хочете, пройдіть кількасот метрів із цим сюрпризом і тільки згодом приберіть погремушки. І не забудьте закрити двері. А зараз друга схема, за допомогою якої шахраї перетворять вас на лоха. Ви все вже зробили за автокрадіїв. Запитаєте, що саме? Встановили протиугонну сигналізацію. Аферисти навчились використовувати сигналізацію проти автовласників. Для цього вони беруть спеціальний прилад. Він зчитує частоту з пульту дистанційного керування та потім з легкістю відкриє ваш автомобіль. А злочинці, не докладаючи зусиль, зроблять з вас лоха. Є також інший метод. Уявіть, що вночі несподівано спрацювала сигналізація на вашій автівці. Ви підходите до вікна, аби пересвідчити, що з машиною все гаразд. Потім вимикаєте сигналізацію та вирушаєте до царства Морфею. Але вже за кілька хвилин ситуація повторюється. Потім знову, потім ще. І нарешті автовласник, він же лох, вирішує, що сигналізація несправна. Аби не турбувати свій сон та не випробовувати нервову систему сусідів, лох вимикає сигналізацію. Та вже зранку автівки на своєму звичному місці він не побачить. Тому, аби не пошитися у дурні і не дозволити аферистам зробити з вас лоха, вранці обов'язково відвезіть машину на сервіс технічного обслуговування. Але й СТО не найбезпечніше місце для вашої автівки. Дуже розповсюдженими є крадіжки деталей та запчастин автомобілів. Особливо популярне подібне злодіяння у маленьких та дешевих ремонтних боксах. Також механіки можуть замінити ваші дорогі на більш дешеві та БУ деталі. Аби уникнути подібних неприємностей та не стати лохом, користуйтесь виключно офіційними та службами та їх представниками. Проте вкрасти деталі з вашої ластівочки на чотирьох колесах можуть навіть у дворі під вікнами вашої квартири. Зазвичай крадіжки стаються в проміжок з першої до третьої години ночі, коли більшість автолохів вже бачать сьомий сон. В зоні ризику фари та датчики парктроніку. Нагадуємо, ви дивитесь найдієвіші поради, що допоможуть не пошитися у дурні та не стати лохом. Ми вже розповіли, якщо не хочете залишитись без автівки, барсетки чи магнітоли, виходячи з машини, завжди обов'язково блокуйте двері та забирайте усі коштовні речі з собою. Уважно поставтесь до підбору СТО та автомеханіка, аби до кінця автомобільних днів їздити із рідними деталями. Та не залишайте машину під вікнами. Якщо вночі сигналізація спрацювала більше трьох разів поспіль, в жодному разі не вимикайте її. Будьте готові до того, що ваша автівка вже під прицілом злочинців. Найчастіше людина, що бажає продати автомобіль, створює звичайне оголошення на безкоштовних дошках в інтернеті. Жертва запрошує псевдопокупця до себе та з радістю відповідає на усі запитання. Наприклад, який пробіг, чи доцільно використовувався транспортний засіб і, найголовніше, де зберігається. Далі наступний крок перевтілення автовласника у лоха. Шахрай просить перевірити автівку та проїхатись за кермом. Ви, нічого не підозрюючи, передаєте йому ключ, та в цей самий момент непомітно для вас злодій зробив зліпок на пластиліні. От і все. До настання сутінок він встигне зробити дублікат, а вже вночі незаконно заволодіє чужою автівкою та пошиє вас у дурні. Аби не стати лохом, не показуйте автівку там, де зберігається транспортний засіб. На зустріч з покупцем краще прийти з другом або з двома. Сідайте разом у автівку і, найголовніше, уважно стежте за його руками. І запам'ятайте, щодня нас оточує велика кількість людей, що просто жадають зробити з нас лохів та обібрати до нитки. Тож, аби не стати їх жертвою, звертайте увагу на найменші деталі. Адже у боротьбі з шахраями та злочинцями покладатись ми можемо виключно на себе. Друзі, будьте пильними, будьте обачними. В цьому допомагає наш колега Олексій Кобзар. Ну а далі продовження нашого ефіру, реклама, потім факти, і потім ми знову повернемося до нашої студії. Yeah.
Доброго ранку всім, хто щойно приєднався до нас. Ранок у Великому місті триває. Зараз будемо підводити підсумки хорошого, поганого і всього того, що привернуло нашу увагу і що, на нашу думку, вам варто знати саме зараз. Да, ну давайте почнемо. Ну, не знаю, хоча б... Ну, плохо это все-таки, плохо, да. А недовольные кредиторы требуют пересмотра условий реструктуризации долга Украины. Да. Как сообщает Bloomberg, кредиторы, чьи интересы представляет американская юридическая компания, считают, что ранее согласованный вариант урегулирования делового вопроса нечестный. А, я вообще напомню, к концу сентября 2015 года Украина должна погасить облигации на сумму $500 миллионов, в октябре еще на $600 миллионов. И очень надеялись, что будет утверждено соглашение о реструктуризации долга в 18 миллиардов долларов вот в середине сентября. Но вот сейчас из-за протестов кредиторов это очень под вопросом. Так что да, это плохо. Еще одна однозначно невтішна новина – это то, что в Минске досі знову ж таки не домовилися про відведення озброєння менше 100 мм. Хоча, за словами спецмоніторингової місії ОБСЄ, група буде працювати щодня над цим питанням. Крім того, президент України Петро Порошенко, він підкреслив необхідність виведення всіх іноземних військ з окупованої території та встановлення повного контролю України над державним кордоном. Крім того, він призвав негайно звільнити всіх українських заручників, у тому числі незаконно утриманих в російських тюрмах Олега Сінцова, Олександра Кольченка та Надію Савченко. Нагадаємо, що зустріч відбудеться 12 вересня в Берліні, а зустріч на найвищому рівні на початку жовтня у Парижі. Ну, будемо чекати. І ще одна плохая новость дайджестом – це те, що неізвісні в Донецькій області п'ятеро неізвісних збили телеведучого і волонтера Олексія Мачанова. В даний момент він в больниці, битами його очень сильно избили. На данный момент объявлен план перехват. Отморозка выщут. По последним данным, состояние Мачанова не критично. И у нас есть комментарий лечащего врача, который предлагаем вам посмотреть. Ну, залишимо, гаразд, залишимо ці коментарі, перейдемо до більш приємних новин, ну, або якщо ви такими їх будете вважати, то прекрасно. Росія готується до нових санкцій Заходу. Заступник міністра іноземних справ Росії Сергій Рябко впевнений, що в найближчому часі Америка та Євросоюз посилять санкції проти Москви, і це буде відбуватися незалежно від розвитку подій на сході України, пише Радіо Свобода. А ще одна хороша новость цього утра, друзі, то, що українські двигателі і ракетоносители будут продаваться в Америку. Это хорошо, это деньги. Компания Boeing договорилась о сотрудничестве с конструкторским бюро «Южное». Так что это очень здорово. Реально, это возможность выйти на большой уровень, мне кажется. Ну, тобто большие заказы. И минус Россия. Друзі, ще одна хороша новина. Знаете, користуючись службовим становищем, хочется так вам трошечки похизуватися тим, що, як ви вже знаєте, з 1 вересня на нашому каналі стартувала прем'єра українського серіала «Пес». І вже за перший тиждень він потрапив до топ-десятки найбільш популярних серіалів, котрі українці шукали в пошуковій системі Google. І крім телевізійних показів на сайті CTV, за перший тиждень серіал «Пес» продивилися більше 200 тисяч українців. Ну, це ж прекрасно. Ми раді, що вам подобається. Ну, если уж вам так нравятся собачки, то гав, дорогие мои, гав. А, поехали. 60 лет. Вот знаете, вот дожить до 60 лет, ну, во всяком случае, в наших условиях, это действительно иногда непросто. А тут 60 лет – это разрыв между женихом и невестой. Ого! Вот 60 лет разницы. А кто старший? То есть он с ее бабушкой мог быть знаком, if you know what I mean. Итак, вот это видео, вот это фото, вернее. Супруга называет своего молодожена не иначе, как по имени-отчеству, Иван Иванович. Если вы не узнали, это Иван Краско, российский режиссер. Вот он женился на своей студентке, девушку, как там ее зовут? Не нахожу я ее имя. В общем, она его бывшая студентка, перебралась в Питер из Крыма. И вот совет на любовь молодым. Ну, молодым. Молодой. И молодому душой. Тоже вариант. Ладно, уйдем с этой странной темы, которой я немного уже запутался, к той, которая точно дарит радость. Мотиваторы, которые нам присылают. На сегодня лучшим мотиватором мы для себя признали тот, который прислала Ольга Орфеева. Итак, давайте посмотрим. Мій ранковий мотиватор – це ранкова пробіжка на стадіоні або вздовж вулиці. А потім запашна чашка кави від Нескафе. Дуже підіймає настрій. Ольга, я думаю, що кроме вот этого мотиватора вам отлично поднимет настроение. Подарок от наших друзей и спонсоров Nescafe Classic. Вы получаете чашечку, вы получаете кофе. Это уже неплохо, друзья. Если вы тоже хотите подарки, то ищите подробности в интернете. Присылайте нам мотиваторы. Ваши шансы растут с каждой попыткой. Nescafe Classic бодрит с утра.
Друзі, продовжуючи далі, знаєте, російські солдати, вони просто сотнями тікають з військових частин, а все лише тому, аби не потрапити на відправку до України. Тікають усі від елітної десантури до піхоти. Найгіршому випадку вони вибирають срок на зоні, аби лише залишитися живим. Нові факти про від журналістів програми «Секретний фронт» вже до вашої уваги. Подивіться. У червні 2015 року 80 контрактників з Майкопської розвідувальної бригади Збройних сил Російської Федерації самовільно залишили військовий полігон Кадамовський у Ростовській області, щоб не їхати воювати на Донбас. Зараз вони переховуються. Проти військових порушено кримінальні справи. Їм загрожує термін ув'язнення до 10 років за дезертирство. Лише у 2015-му за самовільне залишення полігону Кадамовський засуджено вже 62 російських військовослужбовців. Цифра безпрецедентна. У воєнних у них на першому місці стоїть, так сказати, професіональна гордість. А люди, которые уходят тайком на войну и возвращаются чуть ли не в мусорных мешках, они не могут гордиться тем, что они участвовали в этой войне. Кто-то пытается бежать, контрактники пытаются как-то соскочить. У травні цього року 30 військових з елітної Кантемирівської дивізії написали рапорти про звільнення. Через небажання воювати проти України. Військових поставили перед вибором – відрядження до України або ув'язнення. Один з них уже отримав півроку колонії поселення за самовільне залишення частини. Іншим кільком десяткам російських контрактників цієї частини загрожує позбавлення волі строком до 10 років за дезертирство. Кто-то хотел вернуться победителем, но сейчас уже никто себя этой надеждой не тешит. Военные не видят никакой перспективы, они не видят никакого развития данного сценария. Очень многих людей, которых я знал еще до этой войны и которые оказались по другую сторону фронта, они в большинстве своем войну эту покинули, будучи абсолютно разочарованными в том, за что они сражаются. Ситуацію на сході України російські військові називають не своєю війною. І тому висловлюють протест проти участі у ній. Секретний фронт. Щосередила 20.20 на ICTV. Ну а мы продолжаем, друзья. Роковая подножка, назовем это так. Девушку-оператора из Венгрии... Девушку-оператора из Венгрии уволили за то, что она подставила подножку беженцу с ребенком. Да. Зачем? Видимо, для кадра, я не знаю. Но вот вы сами видите, что происходит. Это вот то, что происходило в Венгрии совсем недавно, когда беженцы из Сирии искали свою дорогу дальше. И вот девушка-оператор во время съемки решает, что ну, до речі, так будет веселее. Это не первый случай, когда она так делает. Вона щось постійно вічно якось пихає, вічно вона штурхає цих біженців. Так, ще одна така собі, ну, нібито дурість, з іншого боку, можливо, і дуже хороша ідея – це їжа зі сміттєвого баку. В Британії відкрився такий собі заклад, де годують виключно їжу із відходів. Власниці цього кафе – це дві молоді дівчини. Вони впевнені, що викидати продукти – це злочин проти всіх голодуючих, адже, згідно статистики, третина харчових продуктів відправляється в сміттєвий бак. Саме тому ці дівчата вирішили з цим боротися. Їм продукти постачають місцеві люди або ж там якісь невеличкі супермаркети. І дівчата вже з цих продуктів видумують якесь меню, якісь страви. До речі, у них лише корисна їжа, лише домашня. У них є і супи, і пудинги, і сендвічі, і багато чого іншого. І вони, до речі, не ставлять якусь певну ціну за ці страви. Вони просто кажуть, от кому скільки не шкода, от той стільки повинен за це заплатити. І, до речі, це не те, щоб там якась надкусана їжа зі сміттєвих баків. Це те, що там вже немає терміну придатності. Він вже пройшов, тобто продукти прострочені, але все ж таки вони ще до вживання абсолютно можливі. А у вас есть сыр дорблю? Это какой? Это такой, с плесенью. Сыра нет. Есть хлеб дорблю, селедка дорблю и яблоки дорблю. Будете? Ну, я не знаю, кто-то ест, наверное. Ну, может быть, так и нужно. Экономия. Ладно, в Нидерландах интереснейшее происшествие. Показали цветочные скульптуры в Нидерландах. Эх, я думал, будет, знаете. О, красота какая. Каждый год в первые выходные сентября в голландском городе Зюндер проходит традиционный парад скульптур, покрытых георгинами. Темой фестиваля в этот раз стало творчество Ван Гога, который родился в этом городе 162 года назад.
Поздравляємо іменинника. Я не знаю, мені, напевно, це треба просто побачити один раз на власні очі, тому що дивишся на цю всю велич, які вони величезні, які вони цікаві, ну, класно. Ну, согласен. Заворожує. Но і те, що точно нужно увидеть своїми глазами, это очень хитрый попугай. Вот он заметил, на что хозяева реагируют быстрее всего и самым таким активным образом. И он решил, что тоже так хочет, чтобы его хватали на ручки, чтобы с ним разговаривали. Теперь он изображает телефон. Довели животное, птичку вернее. Смотрите. Да. Это он этот звук робит? Ну да, вот это. Он же видел, что хозяева из любой точки квартиры, стоит только вот прозвенить телефончику, сразу бегут. Ой, что-то важное. Ну, попугай тоже хочет внимания, он тоже живой, он хочет любви. Ну, знаєте, кохання ж хочуть усі, це все нормально. Знаєте, наша колега Даша Селфі, вона зацікавилась таким питанням, ну що ж робити, якщо ви багато років зі своїм коханим зустрічаєтеся, а от він нас не бере заміж і ніяк не скаже, виходь за мене, моя кохана, стань моєю дружиною і таке інше. Саме з цим запитанням вона звернулася і до депутатів, і до звичайних перехожих. Могляв, як зробити так, аби він нарешті це сказав і нарешті вас просто на руках відніс до РАПСу. І зобразіть ртом дзвінок телефону, хоча б вібрацію. Подивіться відповіді народних депутатів. Звичайних людей. Моя подруга с парнем встречается уже 3 года, а он мне спешит ей делать предложение. Вот как намекнуть мужику, чтобы он сделал решительный шаг? А? Милая, для тебя. Пойду узнаю. Как сделать так, чтобы мужчина сделал решительный шаг? Вот как? Ну, найкращий способ – це народити від нього дитину. Дівчинка должна своїми такими секретиками как-то його погріти, і все. Шансів вже мало. Господи. Ще 3 года прожити на. Якщо 3 года не делает, значить уже не сделает. Я знаю, теж подруга, я 15 років зустрічались. Самой сказати. Здесь нужно действовать по регламенту, а тут в регламенті только одна норма є. Не напрягать мужчину и не давать ему повода думать о том, что женщина может навязываться в этом смысле. Ну, это значит не любит. Ну, такие у нас чоловіки в Україні не рішучі. Треба просто посміхатися, робити йому приємне, завжди бути поруч, підтримувати в трудну хвилину. Коня на скаку остановити, гарячу избу войти. Попробувати, не знаю, там еротическое белье, там. Это не для эфира. Это пошло, что ли? Нет, это просто очень жестко. О, Господи! Сердиться на него дуже. Сердиться. Жестко. Надо заставить. Вы смотрели 50 оттенков серого? Да, да. Я правильно думаю? Да. Что значит заставлять? Это обоюдное решение. Насколько сильно я должна вас... Да. Чтобы вы мне сделали предложение. Да, да. Ну вот. Так насколько? Сильно. Сильно? Сильно. Она пробовала каленым железом, нет? Значит. Вы видите, да, что со мной происходит? Спокойно, все нормально. В общем, милые девушки, удивляйте своего мужчину. Серьезно. Приходите к нему с плеткой. Так сказал Егор. Вон, видите, моя супруга, да? Да. Она вот проявила инициативу 46 лет. 46 лет, ого! Ну вот я считаю, в этом нет ничего абсолютно зазорного. Если женщина считает, что это будет достойный спутник, которому и она даст счастье, и он будет с ней счастлив, а чего стесняться? Сейчас у нас равенство прав. Ну я бы не смог отказать. Ничего. Це прерогатива чоловіка запрошувати в ЗАГС. В своїй житті хоч раз мужчині говорили, що він вам подобається, перше? Я кожен день в парламенті говорю, хто мені подобається, а хто мені не подобається. Ви мені подобаєтесь дуже. І от я хочу за вас заміж. От як мені вам сказати, щоб ви мені сказали, Даша, все, виходи за мене заміж. Я в ступорі. Мабуть, просто підійти і сказати, ну, скільки можна зустрічатися. Скільки можна зустрічатися? Чому ти такий нерішучий? Чому ти такий нерішучий? Я і так, коли вас бачу, попадаю в ступор. Коли ти нарешті мені зробиш пропозицію? Коли ти нарешті зробиш мені пропозицію? Від якої я не зможу відмовитись?
Без коментариев. Треба прямо сказати, ми живемо в час емансипації, і сказати, що коханий, я тебе люблю. Коханий, я тебе люблю. Без тебе жити не можу. Давай, виходь за мене. Виходь за мене, і в нас буде з тобою прекрасна сім'я. Да, я согласен. Вона йому може підходити як коханка, але це не та жінка, якою він хотів би бачити матір своїх дітей. Треба над цим теж подумати. Головний критерій для мужчини, коли він жениться на жінці, це коли він стверджує друзям, каже: друзі, от ми знаємо, що вони всі погані, і у вас всі погані, а у мене не така, як всі. Та, на вас їдою підкупила, да? Ну, немножко любов'ю, один із едой, важних. Уходом, нежностью, заботой. Милая, я старалась. В этом вопросе мнения депутатов и народа не сильно расходятся. Но все же дарите друг другу любовь, счастье и радость. Целую вас, мои хорошие. До встречи. Если у мужчины сын, то у него есть радиоуправляемый вертолет. А если у мужчины дочка, то у него есть проблема, как сделать ей прическу. Никакого ж опыта. Звычайный хвист. И как там зачистка? Знаешь, обычный хвост не так легко. Вот смотри видео. Вроде бы уже и резинку нашел, и ребенка поймал, и зафиксировал его нормально. Собрал уже, перетянул. Фух, можно расслабиться. Но, как выясняется, все не так просто. Итак, 3, 2, 1, поехали. Бум! Ну, там така густина, звичайно, вона ще б'ється. Ну, в общем, смешно, надеюсь, ви улыбнулись. Ну, поехали дальше. Вот мы целое утро обсуждаем, насколько это правильно, но я считаю, что раз получается, то почему бы и нет. Собаки, няньки. Отличный вариант. Вам не приходится заниматься ребенком, ребенку весело, собаки тоже при деле. Вот. Не, найголовніше, що дитині подобається. Ну, и это естественно, что хорошо, что ребенку нравится. Знаешь, какая дружба на всю жизнь? Он потом вот так вот в школу будет ездить, в институт. Все дураки дураками на автомобиле, а он на собаках. Красота. Главное, собак побольше завести, чтобы не тяжело было. Ну, я не знаю, вы смеялись? Я смеялся, надеюсь, что вы тоже улыбнулись. Хорошего дня, мы продолжаем. И слово великолепной Юлии Зарі. Так, друзі, ну, бачите, якось так склалося, що ми постійно вас якось чомусь обмежували, ставили якісь рамки, цього не робіть, так не можна, це не корисно для вашого здоров'я. Так ось, нарешті, ведуча проєкту «Я це зможу», наша Хава вирішила дозволити вам пити. І навіть не воду, а вино, а ще й так, щоб це було корисно для вашого здоров'я. Одним словом, яке вино і скільки його можна пити для вашого ж блага, дивіться прямо зараз в нашому сюжеті. Вітаю всіх! Ми з вами займаємось то безпечним сексом, то спортом. І нарешті, з нашої легкої подачі, ми дозволяємо вам їсти, мало того, ще й пити. Про те, що їсти та як пити, саме сьогодні знайомтесь. Це Кристоф, і в нього власна винокурня. Бонжур. Кристоф, я знаю, що ви завітали до нас з Франції, з самої Франції. Так, я француз, але я теж одесит, тому що я зараз живу тут 13 лет. Кристоф, наш проект називається «Я це зможу», і він для людей, в яких є мета. Я так розумію, що ваша мета – це те, щоб в Україні було гарне вино, так? Сьогодні багато завод купив нові обладнання, організували хорошу технологію. І зараз Україна можна пити нормальне вино. Це коридор 50 до 120 гривень бутылка. Как определить? Это как женщина. И понимаете, когда вы... Я-то, знаете, известный знаток женщины. Вам как мужчина. Вы тоже нужно посмотреть, как вино плакет. Когда уезжал Медлина, это очень-очень богатое вино. Давай контроль сейчас. Один вино. Знаете, с утра не выпил, день пропал, это про меня. Это очень важно. Есть Изабелла, пойдем есть... же, да? Пойдем в кусты, потом сходим, да? Ой, извините, ну... Виноградный имеется в виду. Кристоф, вы серьезно? Мы едем в этом?
10 лет ни один грамм химия. Что важно, это виноград. Посмотри. Ау! Voilà. Можно съесть? Пожалуйста. Да. А вы сказали, одна бутылка вина получается с одного куста винограда. Плюс-минус. Килограмм 550, килограмм 600 на одна бутылка вина. Оторваться от вина так сложно, но тем не менее. Расскажите, что у вас здесь еще есть интересного? Пожалуйста. Это старый дом для швейцарских колонистов. Сколько лет? 1822 или 23 году. Это глинодом. Ой, что это? Домашний. Дом. Да, домашний. Наш есть стад 60 штук. Но это, да. Это как собака. Маленькая, ты как собака, да? Путь с препятствиями, главное вот переступать, правильно? Раз. Les chiens. Dehors, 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 dehors. Allez. S'il vous plaît. Вау! Тут это старый конюшный для швейцарских колонистов дом. Я вот хожу, пью красное вино. Скажите, а от правильного вина должен ли краситься язык? Два варианта. Или язык красный, потому что краска. Или? Или язык красный, потому что есть сорт виноград. А у меня как? Вы красивый язык. А цвета он какого? Абсолютно идеально. Будьма, я кажусь. Будьма, будьма, ей. Какая доза вина полезна для человека, чтобы не навредила? Каждый человек разный. Женщина нужно пить меньше, как мужчина. Потому что реакция... Гендерная несправедливость. Можно пить примерно один мужчина нормально, литр вина дает. Я вынуждена сейчас вручать вам наш браслет, потому что я боюсь, что сюжет я могу не закончить. Я можно. Тож вживайте лише в тій кількості, яка не на вашому здоров'ю не пошкодить. Друзі, буквально на останок королева Єлизавета ІІ встановила рекорд. Та-дам! Вчора о 19:30 за київським часом королева Великобританії стала монархом, яка найдовше за всіх правила в країні. До неї рекордсменом була королева Вікторія. Вона правила з 1837 по 1901 рік. До речі, а ви знали, що у Єлизавети ІІ не також, і крім того, ще два дні народження. Справжнє свято королеви 21 квітня – офіційно вона святкує в червні місяці. Ну можу собі дозволити, в першу чергу. Я королева, і в я можу собі це дозволити. Це літо. Ну і в квітні теж нормально. Весна. Може ще бути холодно, а літом отлично. Ладно, поїхали далі, друзі. От новость, яка позабавила. В Росії запрещають порносайти. Ну, не знаю, зачем, но 11 порносайтів реально заблокували. Я не понимаю, как можно ограничивать взрослых людей в том, как бы, что они смотрят и как они развлекаются. Ну, я не знаю, как это можно быть. Так, а чем пояснювали, чему заборонили? Ну, дело в том, что как бы там сейчас в прицелом идет борьба за мораль и нравственность. Там. Скоро будут действительно православные социальные сети. Как бы. Нужно знакомиться с кем-то в реальной жизни, сказал Роскомнадзор, как бы, когда им сказали, что, слышь, как бы, а чем вы предлагаете заменить? Сидит одинокий человек дома. Говорит, одинокий человек бьет и идет на улицу. Не, ну доля правды все мои, я підтримую. Ну, что сидите залипати постоянно в интернетах? Я тебе ходи, потом расскажу. Как бы, ну... спілкуйтесь, наслужитесь життям. Тим паче, що, наприклад, от у Києві погода цьому сприятиме, тому що за даними синоптиків, зараз за вікном нашої київської студії плюс 9, а в день буде плюс 18. Без опаді, мілива хмарність. В принципі, як для осені, плюс 18 в день – це нормально, зважаючи на такі холоди, які були декілька днів назад. Ну, подобна температура, це, звісно, ви самі розумієте, в Києві, а температуру в своєму місті узнаєте на сайті синоптик.ua. Так що, ну, не знаю, все самое важное ми вам сказали. Йдемо готувати матеріали на наступний день. Друзі? Якщо щось раптом ви от поза увагою залишили, у нас є наш сайт ranok.ctv.ua, там все необхідне є для вашої уваги, все зібрано, все так гарно скомпоновано, аби вам було легко, просто і от надзвичайно корисно. Друзі, да, побачимося смотри, завтра. Вот этот вот сайт, в общем, в Росії запретили. Да. Ні, це не показує. До завтра, до 6:30. Побачимось. Гарного дня.